Everyday Life, Lessons 5 and 6. Exercise 1A. Listen to the chant and write down the words you hear. Право 1. Прослухай пісню і запиши слова, які ти почуєш. In our English class each day, this is what we learn to say. May I go out? May I come in? Can you repeat that, please? In our English class each day, this is what we learn to say. Okay. How do you say that in English? In our English class each day, this is what we learn to say. Exercise 1B. Complete the chant. Use the words from activity 1A. Listen again and check. Право 1B. Доповни пісню. Використовуй слова з прави 1А. Прослухай знову та перевір. In our English class each day, this is what we learn to say. May I go out? May I come in? Can you repeat that, please? In our English class each day, this is what we learn to say. Is this correct? Is this okay? How do you say that in English? In our English class, Revise past simple. Для сьогоднішнього уроку нам з вами потрібно повторити минулий неозначений час. Past simple позначає таку дію, яка відбувалася в минулому. Маркерами часу будуть yesterday – вчора, two days ago – два дні тому, last week – минулого тижня, last year – минулого року, in 2010 – у 2010 році та інші. Отже, речення в минулому неозначеному часі будуються таким чином. Стверджування. На першому місці у нас йде підмет, на другому – присудок у другій формі і другорядні члени речення. Друга форма дієслова. Як ви знаєте, дієслова бувають правильні та неправильні. Для правильних дієслів минулий час ми утворюємо за допомогою закінчення «ed», яке додається до дієслова у першій формі. Неправильні дієслова потрібно вивчати на пам'ять. Ми будемо використовувати з вами табличку і заглядати у другу колонку. Наприклад, Денис played football yesterday. Заперечні речення у цьому часі будуються так. На перше місце ми ставимо підмет. На другому місці у нас допоміжне дієслово didn't, яке підходить для усіх осіб. На третьому місці присудок, але у першій формі. Тобто ed ми не додаємо. Табличку дивитися не потрібно. І другорядні члени речення. Наприклад, Леся didn't cook dinner yesterday. Леся не готувала обід вчора. Питальні речення в минулому часі будуються так. На перше місце ми ставимо допоміжне дієслово did. На друге місце
ставимо підмет. Далі йде присудок у першій формі і другорядні члени речення. Наприклад, Did the children write a dictation last week? Чи писали діти диктант минулого тижня? Open your books. Exercise 2. A. Work in groups. Read and order the parts from 1 to 4 of the text. Then match them with pictures from A to D. Справа 2а. Працюйте у парах. Прочитайте та поставте в правильному порядку абзаци 1-4 тексту. Тоді з'єднайте їх з малюнками. Number 1. Ukrainian was my first lesson. We read a very interesting story. I answered the teacher's questions well. Miss Ellison gave me a very good mark. Моїм першим уроком була українська мова. Ми читали дуже цікаве оповідання. Я добре відповідала на запитання вчительки. Міс Елісон поставила мені дуже хорошу оцінку. Number 2. In the afternoon, we went shopping with my mom. She bought me a new dress and a pair of shoes. I was really happy. Вдень я ходила з мамою за покупками. Вона купила мені нове плаття і пару туфлів. Я була справді щаслива. Number 3. The English lesson was very interesting. We wrote a story, did grammar exercises, played games and sang songs. Урок англійської мови був дуже цікавий. Ми писали оповідання, робили вправи з граматики, грали ігри та співали пісні. Number 4. I had a very nice day yesterday. At 8 o'clock I took my bag, put on my clothes and went to school. I got to school by bus. I didn't wait around for long. The weather was nice. Учора у мене був дуже хороший день. О 8 годині я взяла свій портфель, одяглася і пішла до школи. Я добиралася до школи на автобусі. Я не чекала довго. Погода була чудова. And now order the parts of the text and match them with pictures. Exercise 2b. Look and say, describe the pictures. To exercise 1, use the words below. Права 2b. Поглянь та скажи, опиши малюнки до попередньої вправи. Використай слова нижче. Had. Мав. Helped. Допомагав. Took. Брав. Put on. Одягнув. Got. Добирався. Read. Прочитав. Answered. Давав відповіді. Gave. Давав. Wrote. Писав, did, робив, sang, співав, went shopping, ходив за покупками, bought, купив. Як ви бачите, всі ці дієслова знаходяться у другій формі, тобто в минулому часі. Коли ви будете будувати з ними речення, описуючи малюнки, використовуйте, будь ласка, правила вживання минулого неозначеного часу. І дієслова
беремо в другій формі, як вони в нас тут у цій вправі. Exercise 3. Match to make sentences you use in the classroom. Вправа 3. З'єднай, щоб утворити речення, які ти вживаєш у класі. На початку уроку ми з вами почали з такої пісеньки. Отже, в ній ви зустріли дуже багато виразів, які нам потрібні для того, щоб підтримувати розмову у класі. На уроці англійської використовуємо ці речення. So, number one. May I go out, please? Чи можна мені вийти, будь ласка? Do this exercise in your workbooks. Виконайте цю вправу в своїх зошитах. Exercise 4. Look at the pictures and complete. Вправа 4. Поглянь на малюнки та доповни. Number 1. May I come in, please? Малюнок 1. Чи можна мені зайти, будь ласка? Do this exercise in your workbooks. Виконайте цю вправу в своїх зошитах. Listening. Exercise 5. Listen and choose the right lesson. Вправа 5. Слухання. Послухай та вибери правильний урок. Lesson 1. Look at the map of the United States of America. Dilly, what's the capital of the United States? Is it New York? No, it isn't. I know. It's Washington, D.C. Good. Lesson 2. Draw a picture. Use your favorite colors. Lesson 3. Look at the blackboard. 36 plus 13 equals 49. Well done. Lesson 4. Bonjour la classe. Bonjour madame. Lesson 5. Exercise 6. Look at the pictures and make up sentences. Use past simple. Use word expressions. Help mom. Have lunch in school. Read a book. Have PE. Clean the room. Water the flowers. Вправа 6. Поглянь на малюнки та склади речення. Використовуй минулий неозначений час. Використовуй вирази. Допомагати мамі. Мати ланч у школі. Читати книжку. Мати фізкультуру. Прибирати в кімнаті. Підливати квіти. Example. Леся danced yesterday. Приклад. Леся танцювала вчора. Пам'ятайте про правила побудови речень в минулому неозначеному часі. Exercise 7. Draw a poster, comic, and write what you did last Sunday. Вправа 7. Намалюй плакат і напиши, що ти робила минулої неділі.